Єдиний соціально-інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто» розпочав роботу в обласному центрі. Його відкрили в приміщенні колишнього комітету самоорганізації населення «Лісовий». Центр має на меті об'єднати внутрішньо переміщених осіб, допомогти їм адаптуватися і соціалізуватися у нашій громаді, повідомляє прес-служба Черкаської міськради. У приміщенні зроблено ремонт, облаштовано кімнату психолога та дитячу, зону для коворкінгу, дві кімнати для інтерактивних зустрічей, встановлено меблі і техніку. З початку повномасштабної війни Черкаси тільки за офіційними даними прихистили майже 30 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Люди продовжують приїжджати, і поруч із вирішенням першочергових матеріальних потреб та житла їм потрібен простір для спілкування і самореалізації.